disease, disease. And now we are strained. Всім привіт! Сьогодні в цей нелегкий для кожного з нас час. Напевно, всі зі мною погодяться, що всі ми знаходимося в трошки підвішеному стані і не дуже знаємо, коли ми зможемо увійти в свій звичайний ритм життя. Я би хотіла вам порекомендувати заняття, чим заняття для саморозвитку в час, коли ми сидимо вдома і фактично не маємо можливості працювати, або працюємо віддалено, або не маємо можливості навчатися в нашому звичайному розумінні навчатися, тобто ходити в університет. Перше, що я б хотіла вам порекомендувати, це сайт. Називається Prometheus.org.ua. Я все буду внизу давати на все лінки, так що ви не переживайте. Можна буде просто подивитись в описі і перейти, якщо вас щось зацікавить. Це сайт з безплатними онлайн-курсами. Є дуже багато різних курсів. В основному в них тематика підготовка, наприклад, до ЗНО, навчання. Але там також є англійською дуже багато, на різні теми, з різними спеціалізаціями, наприклад, для роботи. І також є напрямки по психології. Я дивилася курси про те, як побороти конфлікт, як вирішити конфлікт, дуже цікаво. Так само я про літературу дивилась, також мені дуже сподобалось. Єдиний мінус в тому сайті був то, що вони розказують доволі сухо. В них вся програма і весь матеріал, він професійний і насправді зроблений на вищому рівні, але трошки сухо розказується. Тобто, якщо ви учень або ви доволі активна людина, то вам може спочатку бути нудно. Тобто, це буде пройти ці такі, скажімо так, етапи такого сухого мовлення до того, як почне цікава частина бути. Тому що, як, наприклад, в цьому курсі про конфлікти, там було, що спочатку, які є конфлікти, які є вирішення конфліктів. А це, насправді, доволі великий список. І поки вони по тому всьому перейшли, то до суті, до того, як правильно вирішувати конфлікти, до прикладів, треба було подивитися там 2-3 відео. Вони не довгі, там по 10-15 хвилин, але цікаво. Що я вам рекомендую. Сайт, який я точно хочу вам порекомендувати. Я ще не проходила цього курсу, але я точно хочу його пройти, тому що він, як на мене, професійно наразі поданий, принаймні так описано, і так як подається. Сайт називається Cases Media, і там є два безплатних курси. Перший називається «Основи дизайну», а другий – «Ознайомчий». І я також спочатку подумала, що «Основи дизайну», що буде, якраз собі буду знати якісь основи дизайну, може воно мені допоможе в якійсь моїй роботі, або якщо не допоможе, я просто розвинусь ще в одному напрямку. Але потім, як я почала дізнаватися про цей курс, я почала читати про викладачів, про що вони розказують про цей курс, тому що там їх багато, і це україномовний курс, і всі викладачі україномовні. То вони казали, що на цьому курсі основи дизайну для початківців, або для тих, хто нічого не знає про дизайн, буде важко. Тому що там доволі складні завдання, і вони вже заховують на якийсь рівень. Тому вони рекомендували, що спочатку пройти ознайомчий курс, а потім вже курс основи дизайну. Якщо я не помиляюсь, триває він 4 або 6 тижнів. Там є завдання, там є результати, і там після того можна великий шанс знайти роботу, тому що всі ваші статистики можуть. Працедавці бачать вашу статистику, як ви вирішуєте завдання, які вам дають після цього курсу. На жаль, сам учень їх бачити не може, і тому не може себе порівнювати до інших, але працедавець їх може бачити. Тому чим краще ви зробите свої завдання, тим більше шансів вам отримати роботу після цього курсу. От. І прийом заявок триває до 1 червня, так що часу у нас є доволі багато записатися на нього. Так що рекомендую, якщо вас це цікавить, то буде дуже якісно і дуже пізнавально. Мене взагалі це дуже цікавило, я два рази бачила курс, безплатний курс про вина. І я спочатку подумала,
класно, провина, супер, тим більше провина всі, напевно, хочуть дізнатися, і я собі зайду. І перший раз, коли я туди зайшла на цей сайт, я не знайшла безплатного курсу. І я так подумала, що, може вони якось там щось написали, що є, насправді немає, закрила вкладку. Наступного разу, як я побачила знову цей самий курс, безплатний курс провина, і зайшла на цей сайт знову, і там вже був безплатний курс, було все розписано, що в ньому буде, які будуть теми. І мене це зацікавило, я теж собі хочу його пройти. Сайт називається Open Mind Academy. І єдиний мінус того всього, що там цей єдиний курс, він такий, можна сказати, ознайомчий, безплатний. Там є дуже багато різних курсів. Я підозрюю, що це було зроблено для того, щоб ви прийшли цей безплатний, ознайомчий, а потім собі купляли наступні. Так що, а можна скористатись з одного, а можна і купити наступний. Це вже від вас залежить, що ви будете хотіти. Наступні це, можливо, ви вже бачили, від Google є теж курси. Learn Digital називається сайт. І там є багато курсів на різні теми. В основному це про роботу, як нав'язати контакти, психологія контактів, якийсь там розвиток в своїй сфері діяльності. І там є багато. Там є деякі курси, які тривають, наприклад, одна лекція, одна година. Є там, наприклад, 5 лекцій по 1,5 години. Так що можна собі зайти і вибрати, який вам найбільш подобається, і з того починати, з того йти далі. Наступний сайт він буде корисний для учнів шкіл і для батьків, які мають дітей, які навчаються в школі. Тому що це сайт називається GDZ4U, і там насправді дуже гарно зроблений сайт, тому що там є всі домашні завдання по всіх підручниках шкільних, там є всі презентації по всіх предметах з гарно поданим матеріалом, тобто презентація кольорова, написи кольорові, картинки, гарно подані матеріали, і по темах все розподілено. Єдиний мінус, який я побачила на цьому сайті, то було, що як я зайшла, наприклад, на історію України, презентації, і я собі вибрала якусь тему, я собі її там прочитала, переглянула презентацію, а потім я хочу якби продовження наступні роки переглянути, то мені треба було їх шукати на інших сторінках, тому що вони там поділені по переглядах. Тобто падають ті відео перші, які набрали найбільше переглядів. Є можливість, що я просто там не натиснула, щоб поділити по даті випуску, але якщо що, я попереджую, що є можливість, що воно там по переглядах буде вам спочатку падати. Також, що я хочу вам порекомендувати, це якщо ви вивчаєте іноземну мову, або ви хочете підтягнути іноземну мову, сайт desktop.net випустив такі цілі списки сайтів, де ви можете перейти на них і вивчати мову. Там так само я знайшла з польської, з німецької, з англійської, з чеської. І я заходила з німецької, дивилася, навіть собі щось включала, і була приємно здивована, що я таке щось пам'ятаю зі школи з німецької. Дуже, дуже гарно подані матеріали з описом. Єдине, що з німецької, то що я помітила, що там деякі сайти мають переклад на англійську. Тобто, якщо ви вивчаєте німецьку і ви знаєте англійську, то вам буде це зручно і заодно підтягнути англійську. Але якщо, наприклад, ви не знаєте англійську, то ви мусите вибирати собі з тих сайтів, де буде переклад на мову, яку ви знаєте. З польською, з чеською я, на жаль, не перевіряла, але я підозрюю, що там якась така сама система в них була. А з англійською там були класні сайти, тому що з деяких з них я сама користуюся, з деяких там словників. І був класний сайт, сайт, де було дуже багато відео з всяких шоу, або телевипусків, або різні програми, американські або англійські, із субтитрами. І там є список слів, які треба знати. І воно дуже-дуже корисно, тому що ви відразу можете собі виписати слово, подивитися його значення, читати субтитри. Вам не треба кожен випуск програми або якісь там TED-випуски шукати в Ютубі, включати субтитри, кожного разу зупиняти. Ну і все зібрано в одному місці.
Я впевнена, що кожен з вас бачив десь в інтернеті, на просторах соціальних мереж, посилання на сайти, де можна собі погуляти по музеях. І я думаю, що більшість з вас це зацікавило, тому що як ми не маємо можливості, наприклад, і так в нормальному житті піти десь там в музей, не знаю, в Парижі, наприклад, або в Нью-Йорку чи в Лондоні, то ми можемо собі зараз маємо можливість піти онлайн погуляти по музеях. І я на цей випадок також для вас маю два сайти, на яких також є списки музеїв, на які ви можете собі переходити. На першому сайті там деякі, це Basilic Media, там деякі музеї є на телефон, що ви собі скачуєте на телефон програмку, і ви собі можете просто з телефоном дивитися, і ніби картини будуть висіти у вас на стінах в вашій хаті. І також для комп'ютера, що там вам відкривається цілий ваш екран, і ви собі можете гуляти в 3D, дивитися, приближувати, віддаляти, гуляти по цілому музею. І ще один сайт так само з такими музеями, VN 20minute.ua. Там також є різні сайти, так що будете мати внизу посилання, собі можете перейти, як вас це зацікавило. Є навіть у мене одна пропозиція для любителів опери. І це є опера «Три сестри». Дуже, дуже цікаво, я почала дивитися. І там класно на цьому сайті, що вони, крім того, що вони зробили онлайн-трансляцію самої опери, вони ще там дали підготовку до того, показували, як будується сценографія, як готуються актори, співаки, не знаю, музиканти. І це все було дуже гарно зроблено, тому що було зроблено на професійному рівні. Так що рекомендую, навіть якщо ви ніколи не бачили опери або ніколи не цікавились оперу, то просто подивитися, тому що, по-перше, це безплатно, по-друге, це можна собі включити, щоб послухати, як співають, на якому рівні це все відбувається в таких дорожчих, скажімо так, операх світу. Я також була приємно здивована, коли я почала шукати якісь собі, скажімо так, розваги, пізнавальні розваги в інтернеті на час карантину. І я знайшла доволі багато україномовних ресурсів, яких можна якісну інформацію дізнатися. І один з таких ресурсів я вам хочу також порекомендувати, це буде YouTube-канал. Там є багато історій. Багато історій України, багато історій українського мистецтва, що також, до речі, велика рідкість. Ніхто насправді так не говорить про українське мистецтво. І це було приємно дізнатися якісь нові імена і зрозуміти, чому вони відомі в світі, чому, наприклад, в світі їх знають і шанують, а в Україні про них, так сказати, не говориться. Доволі часто мені падали рекомендації, що наш формат, сайт, дав якби безплатні книжки електронні, що можна було собі скачати і читати на карантині. І я, чесно кажучи, неодноразово заходила на наш формат, шукала в різних папках, під різними назвами, в різних комбінаціях, і я знайшла лише дві книжки безплатно. Так що, а інші там, до речі, було доволі багато дешевих, наприклад, по 1 гривні. Що теж було приємне здивування, тим більше англійською мовою. Так що можете собі зайти туди перевірити. Але є один сайт, який вам точно хочу порекомендувати. Цей сайт називається Bookstars. І там справді є безплатні книжки, і я собі вже багато поскачувала. І електронні, звичайно, що. Є одна книжка так само на цьому сайті безплатно, яка цього року виграла премію літературну на Шевченківській премії 2020 року, про що в мене також буде відео. Може наступному тижні або за 2 тижні, так що обов'язково подивіться. І ця книга називається «Дівчата зрізають коси». Я собі вже також її скачала, я ще її навіть не почала читати, але я читала багато відгуків, я дивилася інтерв'ю з авторкою цієї книжки, і я в передчутті. Це все, що я наразі вам хотіла порекомендувати. Насправді цих сайтів, цих пропозицій є
море, і вони всі класні, і всі пізнавальні, цікаві, нетипові і так далі. Але я не хотіла давати тут дуже багато посилань, тому що я розумію, що кожному з вас вибивало якісь пропозиції чи в Фейсбуку, чи в Інстаграмі, чи в інших соціальних мережах. І ви, напевно, також знаходили собі якісь свої улюблені пропозиції. Я просто хотіла тут подати ті, які я знаю, які я перевірила на собі, і які мені сподобались, і якими я була здивована і задоволена. Здивована і задоволена. Якщо ви маєте якісь сайти цікаві з курсами, з можливостями, які зараз нам надаються в світі, то пишіть внизу, коментуйте, діліться, і будемо собі допомагати разом з користю проводити цей час. Дякую вам, що були зі мною, і до зустрічі! Па!